За моєю спиною 9 студентів готують український обід. Борщ, закуска, сало та вареники. Усе, що демонструє викладач, студенти мають можливість бачити в онлайн-режимі на екрані. Ми готуємо український борщ за традиційною технологією з пампушками. Зараз ми нарізаємо овочі, підготовляємо для кожного процесу і потім будемо тушкувати буряк, варити борщ безпосередньо, закривати всі овочі, картоплю, капусту, солодкий перець, бо він є основний, бо смак українського борщу має бути кисло-солодкий з ароматом чеснику. Закуску сала та вареники зараз будемо місити на пампушки, а також український традиційний узвар з медом. До нього додаємо воду і нарізаємо соломку. Хвати. Пюрка. Але маленький. Я навчаю студентів з інших країн готувати. Зараз ми готуємо борщ. Ми нарізаємо овочі, відповідні нарізки і будемо далі готувати. Ми спілкуємося трошки англійською, трошки українською, як можемо. Що я знаю про українську кухню? Я чула, що українська кухня подібна до німецької, але з невеликими варіаціями. Дуже цікаво дивитися, як інші народи готують свої страви і що вони їдять. В нас теж є суп з червоного буряка, тому можна провести певну аналогію. Але загалом майстер-клас мені подобається. Отакої, і тут витискай поміж пальців. О! Тоді ми їх ставимо, що вони підійшли, виросли. Протягом кількох днів навчання проходитимуть у Галицькому коледжі та 10 рестораціях міста. У Тернополі іноземці перебуватимуть до 3 червня. Значить, беремо отаке вирізаний кружечок тіста. Ми підібрали такі цікаві страви, різні переклали на українську і на сьогодні ж ми вручали на мову польську і німецьку, для того, щоб їм легше було працювати. І от ми до 3 числа будемо саме показувати їм майстер-класи з української кухні. Цей проект буде реалізовано в 3 країнах – в Україні, Німеччині та Польщі. В рамках проекту учасники вчитимуться різних рецептів на території цього міста. Цей проект фінансується польсько-німецькою комісією. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.